На фестивальному причалі зранку клуби пилу та запах бензину. А ще майже 1000 лицарів доріг, які відкрили літній мотосезон. Хизуватися двоколісними друзями, а також просто спілкуватися з однодумцями приїхали байкери з різних частин України. Андрій із Запоріжжя. Каже, за зиму встиг скучити як за дорогою, так і за товаришами. Для мене це смисл моєї життя, це стиль моєї життя. Мені це дуже подобається, я не можу без цього жити. Що ще можу сказати? Это... Плюс це друзі, які мене окружають. Я знаю, що за мною, за моєю спиною дуже багато вірних друзів. Мені завжди допоможуть будь-яку трудну хвилину. Як на дорозі, так і в биту. Цель відкриття сезону – це как бы, популяризація байкерського движення, привлечь молодіж к этому движению, показати всім людям в місті, що є мотоциклісти, що вони не завжди плохі, вони доволі-таки приличні, воспитані, хороші люди. Масштабні злети мають ще одну мету – привернути увагу нових людей до байкерського руху, а також розвіяти популярні стереотипи, якими овіяна ця субкультура. Традиція – відкрити сезон і закрити сезон. Між сезонами проводиться ще багато мероприятий, тусовок. Ну, відкрити сезон – це обов'язково. Чим краще ти сезон відкриєш, більше друзів побачиш після зими, тим краще. Не думайте, що байкери – це грязні, вонючі люди, які люблять бухати, пити і веселитися. На самом деле, ми любимо путешествовать, ми путешествуем как по Украине, так и по всему миру. Встречаемся на различных слетах, общаемся, делимся. То есть это такая культура общения. Окрім збору на фестивальному причалі, мотоциклісти проїхалися містом. Аби вмістити усіх учасників, маршрут обрали довгий – від Кулібажань до Кайдацького мосту, потім набережною до вулиці Космічна, аби там завершити відкриття сезону масштабним рок-концертом. Аліна Елефтєрова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.